Незважаючи на те, що будівля не має правових відносин в управлінні з обслуговуючою організацією, департамент міського господарства, місто, мерія не залишила мешканців без свого, так сказати, внимання і залучила кошти, виділила кошти на проведення капітальних робіт. На теперішній час на стадії завершення роботи, які виконувалися департаментом міського господарства, це капітальний ремонт парадної першої та парадної другої, які передбачали заміну вікон, повністю оштукатурені стіни внутрішні та замінена електропроводка. Стосовно інших робот, які виконувались раніше, був замінен ввод електрокабель підрядною організацією, яка виконувала роботи теж від департаменту міського господарства. Раніше нами було проведено декілька зустріч з бізнесом, з представниками. Інвестора прийняли активну участь і замінили повністю дах над цим будинком. Це майже 1700 квадратних метрів. Комунальним підприємством КП ЖКС «Портофранківський» були також виконувались роботи по розчищенню даху, горища та вивезення сміття з будинку та двору для того, щоб виконувалися якісь роботи, пов'язані з ремонтом будинку, необхідні кошти. Управляючі компанії змоги такої немає, тому що мешканці будівлі не мають договірних відносин. Це по-перше. По-друге, є декілька моментів, які треба доробити, допрацювати. Вони невеликі. В цілому ремонтні роботи, які дозволяють мешканцям облаштуватися в своїй будівлі, вони завершені. Всі ті недоліки, які були допущені підрядною організацією, яка виконувала роботи за адресою Бульна, 35, вони всі будуть ісправлені. Ремонтні роботи в квартирах ми не робимо і ми не обіцяли їх зробити. Ми зробили ремонтні роботи в місцях загального користування для того, щоб мешканці безпечно змогли перебувати у своїй будівлі і попадати до своїх квартир. Я вважаю, що мешканці будинку повинні в своїх квартирах робити ремонтні роботи самостійно.